Боєць із позивним «Анар» розповідає, проблеми зі спиною почалися на війні. Коли вийшов з Бахмута, ось тоді да, тому що було перемерзання і великі марш-кітки. А цьому військовослужбовцю, окрім важкої амуніції, доводиться переносити ще й міни. Каже, терпів біль, поки не зрозумів, що потрібна допомога медиків, бо хвора спина підведе в бою. Саме важливе, щоб за тобою потім натягалися хлопці, що ти там упав, бо тебе спина болить. Там треба всім чітко. Ти можеш потягнути всіх назад, всіх на цей. Тебе ж не бросять, розумієте, що там десь щось. Будуть намагатись витягти. І все через що? Через те, що спина там десь щось схватило. Допомагають таким бійцям фізичні терапевти-реабілітологи. Мобільна група Healthy Body – це позаштатний підрозділ оперативного групування військ Харків. Вони вже рік виїжджають на передову, лікують хворі спини і суглоби, ставлять хлопців на ноги, не забираючи з фронту. Багато в нас бійців з проблемами з плечовим суглобом, бо десь якийсь різкий рух, там кидання гранат, метання. Дуже багато колінних суглобів. Теж пов'язане це зі стрибків з техніки і стрибків з важкої амуніції. Тобто дуже великі нагрузки. Пані Галина у мирному житті працювала масажистом. Вже рік виїздить до зони бойових дій як волонтер. Коли ми на позиціях і в нас 10-12 чоловік за день, ми повинні поставити на ноги бійця за годину. У нас є максимум година на і те, що все у нас є в наявності, всі наші інструменти, руки наші. Тобто за годину ми тут повинні поставити бійця на ноги, тут вже без варіантів. Фізичних терапевтів критично не вистачає, тож у центрі мобільної реабілітації вирішили готувати студентів-медиків. За 10 занять вони опановують найпростіші методики реабілітації. Це перкусійний масажер, вона по силі може зрівнятися з ударно-волновою машиною. Це допомагає м'язам, котрі постійно в напрузі, розслабитися. Студент медколеджу Андрій вже розуміється на апаратних методиках та основах лікувального масажу. Зараз у бійця, у нього перш за все була проблема з лівою ногою, в нього була і є травма так, з ягодичною мишцею. Ми з нею попрацювали вібромасажерами. Це як на перший етап масажу він дуже розслаблює. А вже зараз ми працюємо з кріпками, ось такими штучками. Задля прискорення кровобігу у цих мишцях. Щомісяця у центрі планують готувати по 11 фізичних терапевтів. Ми прагнемо, щоб в кожній бригаді був хоча б один фізичний терапевт, реабілітолог, який би займався своїми бійцями, а нас викликали на посилення. Випускники Центру мобільної реабілітації становитимуть базу реабілітологів, які зможуть виїжджати ближче до зони бойових дій. Виїзди наявної групи реабілітологів вже розплановані на місяці вперед. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».